Нещасний випадок трапився вранці у 8:00 у Придніпровську. На вулиці 20-річчя Перемоги зіткнулися маршрутний автобус і Volkswagen. Причиною аварії стала 42-річна водійка. За словами поліції, жінка за кермом втратила свідомість і виїхала на зустрічну смугу. Як з'ясувалося на місці події, водійка автомобіля Volkswagen Polo різко виїхала на зустрічну смугу руху і врізалася у автобус «Лоцман», який прямував в бік Самарської районної ради. Це пояснили свідки і сам водій. Коли патрульні прибули на місце події, то вони виявили жінку, водійку за кермом, вона була у непритомному стані. Ні водій автобуса, ні пасажири, яких він віз, в аварії не постраждали. Кермувальник каже, все сталося так швидко, що не встиг зреагувати. Вилетіла на стрічку, все. Плохо стало жінщині, мабуть. А на великій скорості їхала? Ну, около 60, не більше. Ви встигли, да, затормозити? Так, да як я встиг, якщо це произошло, от, просто от так. Тут не встигаєш нічого зробити. Жінку доставили до лікарні імені Мечникова. Наразі вона в реанімації у критичному стані. Медики кажуть, у постраждалої забій головного мозку та чисельні травми. Наразі лікарі борються за її життя. Такі тяжеліші травми, вони, як правило, проходять потерю сознання тяжелими наслідками. Предстоит впереди множество операцій для того, щоб тільки відновити її функції, основні життєві функції. І в настоящее время задача врачей – стабілізувати його состояние для проведення последующих операцій. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».